те, що ви не знали про Черкаси. Де в Черкасах знаходиться Бермудський трикутник, який район називають українським Беверлі-Хілзом? І те, про що ви навіть не здогадуєтесь. Невже це справжній масонський орден? І чому він в Черкасах? Старовинне українське місто Черкаси височить на правому березі Кременчуцького водосховища на Дніпрі. І сьогодні я вас запрошую на відеоекскурсію цим славним козацьким містом. Адміністративно Черкаси поділяються на два міські райони – Придніпровський та Сослінівський. До останнього належить село Оршанець. Неподалік Дніпра, в самому центрі міста Черкаси, злетіла в небо білокам'яна споруда. Ніби стіни старого замку навмисне переплели сучасною архітектурою. Так ця будівля поєднує в собі минуле і майбутнє. В цій споруді розмістився Черкаський краєзнавчий обласний музей. Нині збірна фондова колекція налічує більше 150 тисяч експонатів. Черкаський музей – один з найстаріших музеїв України. Його було створено у 1918 році. Незважаючи на свій поважний вік, музей постійно оновлюється. Проводяться музейні уроки, знімаються навіть відеофільми. Відкриваються десятки нових виставок. Популярність музею зростає з кожним роком. Завітайте і ви. Я люблю цей музей. А зараз я вас познайомлю зі своїм улюбленим районом, який називається Хімселище. Але в народі його називають Беверлі-Хімс. От так посеред Черкас, здавалось би, посеред багатоповерхівок, гніздився невеличкий райончик з приватним сектором – Блакитний палац. Ця чудова споруда була зведена наприкінці 19 століття. Розташований він на перехресті вулиць Хрещатик і Остафія Дашкевича. Купець Скорина, скориставшись банківським кредитом, збудував будинок під майбутній готель «Слов'янський». Будинок має три балкони, один з яких винесений більше ніж на 2,5 метри, і опирається він на тонкі чавунні колони. Згодом ця будівля стала візитівкою міста. А під час громадянської війни в готелі «Слов'янський» січня 1919 року розміщувався штаб червоних. Своєю красою Блакитний палац ні з ким не порівняється. Всі туристи хочуть сфотографуватися з ним. Сфотографуйтесь і ви. Одна з найбільших загадок міста – це Бермудський трикутник. Район, де дуже легко загубитись і майже неможливо звідти виїхати. Хоча здається, що туди просто відправляються і прибувають студенти на своїх маршрутках. Це новий автовокзал. В приміщенні редакції колишньої газети «Черкаська правда», нині «Черкаський край», працював Василь Симоненко. З липня 1957 року по березень 1960 року. І лише 18 січня 1998 року було відкрито музейну кімнату, робочий кабінет Василя Симоненка. Експонуються особисті речі Василя Андрійовича Симоненка, передані його мамою, його записник з робочими нотатками. Також тут є спогади про Василя Симоненка від його друзів, однодумців. Подивимось шматочок екскурсії в цьому музеї. Черкасам – це велика честь, велика гордість, що ця знаменита людина, цей поет, жив у нас у Черкасах, похований у Черкасах. Ми пам'ятаємо і шануємо пам'ять поета. Його поезії знають у всьому світі. Любов до України, до рідної землі, до людей – це те головне, чим він жив. Він говорив: «Україну, ти для мене диво». Однією з найбільших родзинок Черкас – це є Черкаське море. Дуже-дуже-дуже широко розрите Дніпро. Якщо приїжджаєте до Черкас влітку, то не можете не відвідати наші пляжі. В радянські часи ми були місто-курорт. І у нас навіть на березі риба по лікоть. І ось нарешті остання розгадка. Це не масонський орден. Це в нашому санаторії «Україна» є така процедура – соляна кімната. Люди просто в капюшонах, щоб їх одяг не забруднився об сіль.